Затримали трьох ворожих інформаторів. СБУ викрила ще одну агентурну мережу. СБУ затримала трьох агентів російського ГРУ, які працювали на ворога у Харкові та на Житомирщині. Один із затриманих виявився громадянином РФ. За вказівкою окупантів агенти збирали інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території обох регіонів. А також приховано відстежували дані про повітряні атаки РФ на місцеві об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Розвідінформація потрібна була окупантам для здійснення ударів по українських об'єктах. Контррозвідники СБУ затримали російських агентів у власних помешканнях. На підставі зібраних доказів їм повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі фігуранти під вартою їм загрожує довічне позбавлення волі.